Протягом цього бюджетного року нам вдалося перевиконати доходи державного бюджету більше ніж на 30%. Те саме відбувається і з доходами місцевих бюджетів майже 40% перевиконання. В результаті цього ми змогли профінансувати повністю українські Збройні Сили, ми виплатили всі пенсії і заробітні платні, ми виконали всі свої соціальні зобов'язання. І ми готові до того, щоб в 2016 році продовжувати цей шлях. Саме тому я хочу поговорити про те, що буде на порядку денному української влади до кінця поточного року. Звичайно, це прийняття закону України про державний бюджет на 2016 рік. Які базові параметри ми закладаємо, і що уряд хоче досягнути в наступному році? В першу чергу мова повинна йти про підвищення соціальних стандартів. Нагадаю, Цьому році, в вересні місяці, ми підвищили соціальні стандарти на 13 і 19% відповідно, при тому, що рівень інфляції був доволі високий. Нам не вдалося повністю скомпенсувати втрати українських сімей від росту цін. Але в наступному році ми закладаємо ріст доходів населення України на 12 і це саме та цифра, яка повністю скомпенсує ріст цін і тарифів у 2016 році. Окремо хочу зазначити про наші ключові бюджетні пріоритети. Звичайно, що це фінансування української армії. І ми пропонуємо збільшити обсяг фінансування українського війська на 10 мільярдів гривень. В поточному році це було 90 мільярдів. На наступний рік ми передбачаємо 100 мільярдів гривень. По-друге, це забезпечення соціальної справедливості і всіх соціальних виплат. Всі базові. Соціальні виплати залишаться як для інвалідів, так і для ветеранів, так і для чорнобильців, так і виплати при народженні дитини будуть відбуватися у 2016 році. Третє, це продовження процесів бюджетної децентралізації. В цьому році місцеві бюджети отримали значні кошти: це мільярди гривень, які вони повинні витратити на школи, лікарні, інфраструктуру, дороги на те. Щоб життя у вашому містечку стало кращим. Така сама політика державного бюджету на наступний рік. Ми очікуємо, що доходи місцевих бюджетів додатково зростуть в наступному році ще на 30 мільярдів гривень, що дасть можливість вашій дитині ходити в кращу школу, кожному з вас ходити в кращу лікарню і всім нам ходити по кращим вулицям, які освітлені, до речі. Четверте це програма субсидій. У році ми виділили 24,5 мільярда гривень на субсидії для українських громадян. Ці субсидії спрямовуються для кожної української сім'ї, яка потребує допомогу у зв'язку з ростом цін і тарифів в житлово-комунальному секторі. Вже зараз 5 мільйонів українських сімей, це майже 15 мільйонів громадян країни, звернулися і отримали субсидії від держави. В наступному році ми плануємо збільшити суму на субсидії до 38 мільярдів гривень для того, щоб кожен, хто потребує допомоги від держави у зв'язку з запровадженням ринкових цін і тарифів на енергоносії, отримав таку допомогу. П'яте це капітальне будівництво це ті кошти, які направляються в регіони з тим, щоб будувати нові лікарні, ремонтувати школи, відбудовувати театри. І давати можливість регіону будувати свою інфраструктуру. На наступний рік ми плануємо виділити таких коштів майже 7 мільярдів гривень на потреби кожної територіальної громади, щоб відбудовувати країну. Разом з законом України про державний бюджет нам необхідно прийняти новий податковий кодекс. Ідуть широкі дискусії з приводу того, які податки повинні бути, яка ставка таких податків і як їх адмініструвати. Міністерство фінансів України запропонувало хорошу базу для того, щоб прийняти зважену і ефективну податкову реформу, яка з одного боку зменшить податкове навантаження на працівника, і з іншого боку вивільнить додатковий ресурс для підприємств. Тому наші цілі податкової реформи. Це зменшення навантаження на виплати заробітної платні. Це прозора і чесна програма відшкодування податку на додану вартість, це ліквідація податкової міліції і її демілітарізація та створення служби фінансових розслідувань, це запровадження електронних офісів платників податків. І це залишення спрощеної системи оподаткування для тих. Суб'єктів, які дійсно представляють малий і середній бізнес і середній клас в Україні, для того щоб всі ці законопроекти були прийняті переважною більшістю членів українського парламенту у вівторок, під головуванням президента України відбудеться засідання Національної ради реформ, на якій ми повинні дійти до взаємної згоди, як щодо податкового кодексу, так і щодо проекту закону України про державний бюджет. І вже в середу уряд України за нашою спільною домовленістю схвалить відповідні закони та відправить до українського парламенту.